Сьогодні ні Оболонь, ні ми не награли на три очка, тому нічийний результат 0-0 закономірно. Хоч ми і почали гру в сьомі, я навіть не можу собі подумати, що було б, якби ми грали в п'ять. Це був би кошмар. Тому змінили трошки, думали, може додасть той же пододасть і Приходько з Клім. В принципі, вони що могли, те зробили, як кажуть. По грі, ще раз кажу, ну не награли ні ми, ні Оболонь на перемогу, тому по очку взяли, йдемо далі. Наскільки сьогодні не вистачало капітана Хомчиновського? Ну, він все рівно приїхав з нами, він підтримував команду, він з хлопцями спілкувався, але все рівно капітан то є капітан. Тому я розраховую, що йому дадуть максимум одну гру, тому що те, за що дали красну, там, ну, такі. Можна давати, можна не давати, можна було другу жовту дати, але дали красну, то такі вже. Тому розраховую на те, що він сьогодні вже пропустив з Колосом, дадуть можливість йому грати. Криба сьогодні надбав одне очко чи втратив два? Я думаю, втратив два. Також можна сказати, я думаю, і Іващенко, тому більше втратили. Ми їхали за трьома очками, але що є, то є. Головне, що не пропустили. Така, я ж говорю, тяжка гра, боротьба. Волонь грає 5 захисників, всі 10 футболістів за лінією м'яча. Тому дуже нелегко вскривати цю команду. Наша задача – не пропускати голи. Так, з цим ми впорались. Але треба забивати, щоб виграти такі матчі. Команда суперника грала в 5 захисників. Це немножко непривично, так, незручно, але ми готувалися весь тиждень, знали, як вони грають 5 захисників, тренували це, але це трішки не все вдалося показати на полі те, що ми тренували. Тому, гадаю, десь не сильно було нам комфортно грати і десь не перестроїлись, тому і не забили. У нас на кожен поєдинок ми настраюємося, це Шахтар чи Оболонь, чи будь-який суперник. Ми готуємося на кожну гру, щоб перемогти, тому недооцінки точно не було. Кожна гра, вона повинна нас двигати вперед і додати нам уверенності і двигатися від ігри к ігрі. Враження такі, знаєте, неоднозначні. Така тяжка гра вийшла. В принципі, те, що розбирали суперника, в принципі, добре їх ізучили, але не вистачило. Така гра вийшла, знаєте, до забитого м'яча і не вийшло завершити результативну дію. Будемо розбирати, і нам тренерський штаб укаже на наші помилки, що не вийшло, що вийшло. Щось як завжди, знаєте, щось виходить, щось не виходить, але сьогодні така вийшла реально дуже тяжка гра. Суперник такий бойовий. І багато зусиль потратили на цей матч. Рухаємось далі, тому що далі ще буде тяжче. І наступний суперник теж дуже такий бойова команда. Легко не буде, це 100%, так що готуємось вже і переключаємось на наступну гру. Это была сложная игра, потому что они оборонялись намного. Они так 10 игроки оборонялись, поэтому это было сложно там проходить. Но тоже было много фолей, которые судья не свистил. Но это футбол, это ну, так бывает иногда. Будем работать еще и в следующий раз, надеюсь, мы будем выиграть. Я думаю, что я должен еще работать, чтобы набрать форму еще и побольше, чтобы быть готов на целую игру. Команда приняла сразу, когда я пришел сюда, поэтому мы уже как семья. Я уже адаптируюсь, ну, команда. Поэтому, не, все хорошо. Без коровайни на понедельника.
І ви знаєте, нічого не додає більше Катерина Монзоль. Попри всі розмови, попри всі емоції, рахунок 0-0.